розпочали активну підготовку до чергової сесії Смілянської міської ради, попередньо запланованої на 28 липня. Так, 21 липня відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації. На порядку денному було 15 проєктів рішень. Перші з них стосувалися внесення змін до попереднього рішення міськради щодо надання пільг особам з інвалідністю по зору з оплати комунальних послуг в поточному році. Таких людей у Смілі нині 93. Одне з питань освітньої галузі міста виникло внаслідок реорганізації Смілянської школи номер 2 шляхом приєднання до навчально-виховного комплексу «Лідер». Ми розглянули варіант зміни території обслуговування школи номер 2, а саме більшість вулиць школи номер 2 тепер буде обслуговувати ліцей «Лідер». Крім того, ми врахували той факт, що все ж таки 10% дітей із школи номер 2, вони продовжують навчання в школі номер 1, відповідно, та школі номер 3. Тому деякі вулиці ми відносимо тепер на обслуговування до школи номер 3 колегіум та до школи номер 1. Колега депутат Тріобов пропонував шкільний автобус для тих, хто живе. Саме це питання ми зараз його вивчаємо, мало того, що воно вже обговорено і наразі буде вирішено. Попереду бюджетна комісія, кошти будуть виділені саме на автобус, який буде перевозити дітей із Плоського до ліцею «Лідера». Члени комісії одностайно підтримали дане питання. Позитивно проголосували і запитання, що стосувалося підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти та впровадження у навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів інформаційно-комунікаційних технологій за програмою 100%. Всі заходи, які розроблені в даній програмі, вони в першу чергу спрямовані на впровадження інформаційних технологій та закупівлю кабінетів. Орієнтовний обсяг цієї програми складає 1 820 000 гривень. Заступник міського голови Тетяна Карло зауважила, що Сміла теж отримує субвенцію на закупівлю ноутбуків для освітян, яку виділила держава. Зараз виділені на рівні держави субвенція на закупку комп'ютерної техніки педагогічним працівникам на час проведення дистанційного навчання. Да. Є можливість для міста отримати також 46 ноутбуків, тому на цю сесію ми будемо виносити рішення про співфінансування в розмірі 262 200 гривень. Це скільки? 30%. Ми за таку суму 46 ноутбуків хороших не купимо, але 30% – це дасть можливість все-таки школи наповнити комп'ютерною технікою, яка вкрай буде необхідна для проведення дистанційного навчання. Вже надійшли розподіл освітньої субвенції в межах нової української школи. На область прийшли вже показники, тому скоро вже дійдуть, я думаю, до міста Сміли, бо вже час директорам проводити закупівлю обладнання і меблів до 1 вересня, але суми тільки не чули. Сподіваємося, що обласна сесія буде досить скоро. Дискусії на засіданні депутатської комісії виникли щодо терміну дії трудового контракту з діючим директором КП «Медіа-центр» Людмилою Скороход. Контракт із директором Скороход був у 2019 році підписаний просто міським головою ЦИПКу на 5 років. Це є порушенням закону про місцеве самоврядування. Тобто ми не хочемо скаржувати вже цю додаткову угоду, вона є, як є, людина працює, але перед тим, як внести зміни і привести до типової форми, треба визначити термін контракту. Ми з юристами порадились, вони рекомендують зробити термін на рік, так як було це попереднім рішенням сесії. Тобто в неї в 2018 році було там на 19-й рік, а далі вже оця угода, яка підписана ЦИПКом. Проте депутати, котрі є членами профільної комісії, внесли пропозиції збільшити термін контракту. Якщо керівник якось погано робить, ми не задоволені, давайте звільняти. 11 місяців – це якось не поважно до людини. Тим паче, це ж керівник досвідчений, ми його вже знаємо, вона вже багато років роботи. Це не те, що там прийшла нова людина, і ми кажемо, хай рік не попрацює, а ми будемо бачити результати роботи. Є пропозиція збільшити до 3 років, у мене є пропозиція винести. І я вважаю, це питання буде ще вивчатися на наступній сесії. Якщо там буде якесь там принципове зауваження, то на комісії самоврядування ми це ще можемо дорозглянути. Пропозиція 2 роки, не 3 все-таки. Хто має іншу пропозицію? 2 і 3 роки.
Більшість членів комісії цього дня підтримали пропозицію колеги Мар'яни Криворучко, рекомендувавши сесії надати дозвіл на підписання трудового контракту з Людмилою Скороход до 1 червня 2023 року. Розглянули депутати і питання, що стосувалося допомоги смілянському юнакові, який має рідкісне захворювання – спинальну м'язову атрофію. Аби він міг принаймні сидіти і елементарно себе обслуговувати, потрібні дороговартісні медикаменти. Але у зв'язку з обмеженими можливостями бюджету Смілянської міської територіальної громади та дуже високою вартістю даного препарату, там він стартує від 100 тисяч доларів, а в місяць там може потребуватися одна упаковка, може потребуватися дві упаковки, ну, тобто в залежності від стану самої особи. Тобто ці кому дуже важко буде для Смілянської міської ради виділити дані кошти. Тому пропонуємо схвалити звернення до вищестоящих державних органів стосовно того, щоб вони або створили якусь державну програму стосовно підтримки даних осіб, бо в Україні такої немає, людей не дуже багато з даним захворюванням, і якось допомогла місцевим органам місцевого самоврядування щодо надання медичної допомоги даним особам, щоб вони могли соціум більш велитися і більш себе самообслуговувати. Я зустрічалася, вивчала це питання, до мене звернула дійсно ця мама. Таких дітей в Черкаській області всього 8 з таким захворюванням. Йому 30 років, але, знаєте, просто знімаю перед ним капелюх. Дитина отримала ще вищу освіту. Він ще собі заробляє на шматок хліба, але він не дієвий зовсім, сам не може обслуговувати себе абсолютно нічого. Тому ці ліки йому вкрай необхідні. І, як мама мені пояснила, таких дітей до 200 всього в Україні. Тому я вас дуже прошу підтримати таке звернення, бо дійсно на теренах України треба така програма. Проголосували цього дня і низку питань, що стосувалися змін у фінансуванні програм медичних закладів Сміли.